The situation for them had to change a little bit after the attack of so how he looked at it. Ну, мы ж как бы уже второй раз попадаем в такую ситуацию, в каком плане? Потому что весной у нас были большие обстрелы. Вот, потом был промежуток где-то в течение больше, чем полугода, и как бы уже мы отвыкли от обстрелов. Ну и последний обстрел, конечно, еще ужас. Это, значит, он к этим телевизорам DVD. А доставай сразу, да. Это DVD-проигрыватели. Чтобы можно было, дети могли смотреть мультики, диски. Тут в пакете батарейки, гарантия, то есть все. Да, и диски сами. Действительно, дети могли смотреть детские фильмы. И вот так вот делаем. А книжки еще делаем, тут пакет с книжками. То, тут и книжки, и раскраски есть. Вот, вот он. Есть. Вы говорите, вот переводчик, он же перевел. Один из них это дом по обслуживающая организация сбросила дом отопление, отключили свет. Я радий вас сьогодні привітати на Донецькій землі. Те, що ви сьогодні тут, це для Донецької області дуже гарний знак. Welcome to Donbass, and of course the very fact that you're here today is a very good sign for Donetsk region. Я хотів би коротко дати характеристику сьогоднішньої ситуації, яка в нашому регіоні, і останні події. Чим живе сьогодні Донецька область, крім війни? Складно говорити про щось сьогодні, про якісь перспективи. Всі чекають мира, і великі надії були на Мінські домовленості. Але, на жаль, активні бойові дії продовжуються, і вже після встановленого перемир'я більше 100 разів були обстріляні позиції українських військ з застосуванням, в тому числі, артилерійських систем. Ідуть активні бойові дії, явно видно намір захватити Дебальцев. Це такий досить потужний залізничний вузол, який сьогодні потрібен бойовикам. Все роблять для того, щоб була можливість нанести удар, в тому числі по тим військам, які знаходяться в зоні Дебальцев. Вуглогірська ТЕЦ, яка знаходиться в зоні практично бойових дій, одна із самих крупних теплових станцій в Європі. Змушена призупиняти свою роботу, тому що є такі недобрі перспективи влучення снарядів в блоки. А якщо сьогодні президент Росії не визнає Росію учасником конфлікту, і потрібно, щоб світ знав, хто є дійсно агресором, по чиїй вині сьогодні розрушається інфраструктура Донбасу, міста і позиції військових в зоні безпосереднього конфлікту. А вже обстрілюються і
ті міста, які далеко від зони бойових дій. Тому що сама Україна з такими наслідками не справиться. В неї не вистачить на сьогоднішній день ресурсів. Який був проведений форум, 10-й міжнародний відкритий Донбас, економічний. І є дуже серйозні і програми, і бачення стосовно відновлення економіки Донбасу. Хочу перш за все дякувати містеру Кейпенку for giving us the time, especially now in the difficult situation when you need to focus on your area, oblast, people. We understand that the situation is very difficult in the east of Ukraine, and really observed the situation long time. So Maidan, I am interested in the situation in Ukraine. Кристина Зеленкова. Цікаво в тому, щоб правдива інформація звідти потрапила на Кримські. То, що тут з іншої сторони не соблюдається ось ця піраміда. In order to protect human rights and to build, establish and keep the democracy. Організація, яка повинна опікатися правами людини і свободою людей в країнах, які в цьому зацікавлені. І тому ми після обговорень Ради Європи дійшли до висновку, що хоча б якісь з тих санкцій, які Ради Європи the possibility of this democratic discussion with the other side, Council of Europe, and most of the members of Council of Europe said that we do not want to залишити можливості для того, щоб вести демократичний діалог, в тому числі і з іншою стороною, з Росією, але на засіданні